На пенсії за парту більше 300 жінок і чоловіків поважного віку записалися на навчання в університеті третього віку в Миколаєві. Проєкт працює у місті ще з 2011 року, але з початком повномасштабного вторгнення був призупинений. Щойно безпекова ситуація дозволила, навчання відновили. Цьогоріч коло учнів розширили. Відвідувати університет тепер можуть не лише миколаївці 60+, а й молодші, які вийшли на пенсію за станом здоров'я. І навіть переселенці. Після 60 починають опановувати сучасні гаджети, а у 80 створюють собі TikTok. На уроках комп'ютерної грамотності ці учні особливо старанні. Оце голосове, а це відео. Тема сьогоднішнього уроку – відправка повідомлень. Валентина Олександрівна у Вайбері вже має десятки контактів. З подругами та родичами регулярно спілкується за допомогою додатку. А ще зареєструвалася у соцмережах. Вперше смартфон у жінки з'явився 2 роки тому, у 80. Я в телеграмі працюю, і в галереї, якщо треба, заходжу в галерею, пересилаю відкритки, там кому повідомлення різні. Пані Олена – соцпрацівник. В університеті третього віку вчить студентів використанню комп'ютерів, планшетів та телефонів. Каже, пенсіонери приходять з різною метою. Хтось не може самотужки заповнити Google-форми для отримання допомоги, комусь хочеться урізноманітнити дозвілля. Починаючи з того, як зберігати контакти, щоб вони вміли завжди, як дзвонити, як видаляти контакти, як писати повідомлення, як користуватися вайбером, телеграмом, ватсапом, як реєструватися в Фейсбуці. Люди 60+ хочуть не лише бути сучасними, але і готовими змінити мовне середовище. Чимало охочих відвідувати уроки англійської та української. Це на рівні навчання з дитинства, вони дуже хватають і в них виходить дуже гарно. Тобто я не можу сказати, що для них це важко. Університет третього віку працює в кожному районі Миколаєва при терцентрах соцобслуговування. Після перерви на рік хвиля охочих навчатися здивувала організаторів. Люди вже втомилися від відсутності спілкування між собою, тому що вони бачать тільки або в магазині, або на пунктах, де видають воду. А от саме таких от спілкування колективом своїх однолітків, своїх однодумців, воно допомагає вижити в цій ситуації нашої війни. Перелік факультетів великий. Тут пенсіонери мають змогу займатися на тренажерах, ходити на його, практикують скандинавську ходу, танцюють та співають. Пані Міла в університеті третього віку вже 11 рік. Особливо полюбляє співати. Каже, тепер репертуар лише українською. Зараз ми повторили свої пісні «Гей, соколи», «Мала мати сина», «Сонечко засвітить на моїй Україні». Це наше бажання, щоб закінчилась війна, ви розумієте, щоб наступила перемога, мир. Нова ціль студентів – допомога бійцям. Роблять окопні свічки. На цій штучці можуть і розігріти їжу, і вскипятіти собі чашку чаю. А деякі хлопці накривалися отак от ковдрами, ставили оцю окопну свічку під себе, і у них получалось під ковдрою, да, тепло, вони гріли ноги. Нещодавно благодійники передали в цей центр швейні машинки. І літні студентки взялися строчити. Зараз ми готуємо килимки, сідушки для воїнів, бо іноді їм вони бажають посидіти не тільки в окопі, а й на повітрі подихати. І щоб було, щоб підсилити, щоб не хворіли, щоб для їхнього здоров'я. Навчання в університеті третього віку безкоштовне. За бажанням студенти можуть залишитися на другий рік. Марина Михайловська, Павло Ткаченко. Новини телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.